Більше тисячі вакцин проти сказу зроблено у Рівному. Протягом 2 тижнів в певних місцях обласного центру були розміщені павільйони, до яких приводили домашніх тварин. Начальник Рівненської міської державної лікарні ветеринарної медицини Володимир Вільховий розповідає, люди своїх улюбленців вели охоче, адже розуміють, що сказ – це смертельно небезпечна хвороба, як для тварин, так і для людей. Якщо ж ви не встигли щепити свого вухатого улюбленця, ви можете звернутися у Рівненську міську державну лікарню ветеринарної медицини. Щеплення проводяться постійно в нас. Я думаю, що вакцинами забезпечені на 100% до кінця року. В будь-який час, фактично, із десь з 9 по 3 годину можете звертатися в міську державну ветлікарню. Ми тут вам щепимо вашого улюбленця безкоштовно проти сказу.